У воду з головою. 19 січня православні віряни за традицію відзначають воду хреща, яке закриває цикл новорічно-різдвяних свят. У цей день прийнято святити воду. Для цього в водоймах прорубують ополонки у формі хрестів. Українці вірять, що після освячення вода оздоровлює і очищає від гріхів, а тому її п'ють, вмивають в неї лице, а особливо відважні навіть пірнають у крижані лунки. Одну з таких для вірян облаштували в Кропивницькому. Чи безпечна така купіль для організму, знає Володимир Іванченко. 10 ранку, на вулиці мінус 7, а вода в ополонці не перевищує 4 градусів тепла. Втім, містяни не бояться низьких температур. Трохи розігрівшись, Олександр чимчикує до лунки. Чоловік – досвідчений моржувальник. На водохреща купається вже ювілейний 10-й раз. Класно, дуже-дуже добре. Ну, не передаваємо. От зараз ще починається прилив. Зараз можемо футбол погуляти. Тим часом поблизу водойми чергує загін рятувальників. Перед зануренням всім пірнальникам обов'язково проводять інструктаж. Просимо не заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. Батьків просимо дивитися за дітьми. У воду заходити поступово, щоб уникнути переохолодження. Роздаємо також листівки із цими правилами. Лікарі запевняють, що застудитися після нетривалого купання, навіть у крижаній воді, якщо людина здорова, мало ймовірно. Водночас тим, хто має серцево-судинні захворювання, патології легень або сечововідної системи, від занурення краще утриматися. Новачкам довго перебувати в ополонці теж не рекомендується. Занурюватися медики радять не довше 20 секунд і лише після ретельної підготовки. За 2-3 дні до того рекомендовано приймати контрастний душ, для того, щоб ми тренували свої судини. Рекомендовано одягати одяг такий, який буде, ну, не сковувати, коли він може швидко роздягнутися і швидко одягнутися. Поменше гудзиків, там такого. Перед тим, як він пірнає в ополонку, людина повинна розігріти свої м'язи. Тобто якісь зробити мінімальні рухи для того, щоб чуть-чуть пробігтися, там, для того, щоб розігріти м'язи. В Україні традиція занурюватися в ополонку на водохреще набула популярності впродовж минулого сторіччя. Звичай моржувати українці, вірогідно, перейняли в росіян, припускають етнознавці. Однак у давнину наші пращури сповідували інші ритуали. Зокрема, в освячені ополонки не стрибали. Натомість селяни набирали звідти воду, і вона стояла в оселі весь рік. Рідину вважали цілющою, тому вживали її з лікувальною метою. Молоді дівчата вмивалися такою водою під час косметичних процедур, а дбайливі господарі давали її навіть худобі. Спочатку ніхто, нікому би в голову не зайшло би полізти в ополонку, тоді, коли звідти черпають воду для того, щоб передусім її попити і вмитись нею. Вдома, причому, вмитись. Не тут же вмитись, а вдома. І потім знову-таки дати водички трошки коню, там, я не знаю, волу, корівці, свиням і так далі. Через століття звичай пити освячену на водохреще воду і нині не втратив актуальності. У церквах прихожани набирають її літрами. В цілющу енергетику води люди вірять беззаперечно. Кажуть, вона тамує головний біль та позбавляє від хронічних хвороб. А ще молодить шкіру та поліпшує травлення. Для кращого ефекту воду вживають на чисте серце. А навіщо це робити? Щоб Бог помагав весь год, щоб вся сім'я була здорова. Зціляє від всяких болезней, від плохих думок. Дає здоров'я, захищає сім'ю. Святкова служба в церквах на водохреща починається ще вдосвіта. Священики читають проповіді та освячують воду, а до купання в ополонках ставляться скептично. На їхню думку, моржування гріхів аж ніяк не спокутує. Механічне занурення – це тільки фізична процедура, котра, безумовно, як вода, як температура, вона дає своє благотворне влияння, ну, але дає тільки тілу, тільки духу не дає. Тому що для кожної людини вона розуміє, що спокуту гріхи – це треба, щоб було каяття, щоб була молитва. Щороку армія охочих стрибнути в ополонки на водохреща зростає. Купатися в крижаних лунках церква вірянам не забороняє, але попереджає, що робити це треба обережно і без фанатизму. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».